Телеканал КРТ представляє. Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь програму «Хто за нами стежить?». З вами я і ведучий Дмитро Василесь. І сьогодні у нас в гостях експерт Тарас Сидорець. Вітаю. Здравствуйте. Та заслужений юрист України Бондик Валерій. Вітаю. Добрий день. Сьогодні ми будемо розглядати дуже цікаве інтерв'ю, яке дав Зеленський газеті «The Guardian». І з цього приводу, щодо з урахуванням того, що це інтерв'ю в текстовому форматі, я зараз буду зачитувати основні тези нашого гаранта, і ми будемо з експертами все ж таки аналізувати, а навіщо для британських громадян все ж таки надають саме таку інформацію, а не якусь іншу. Ну, тобто, основною головною тезою цього інтерв'ю було фактично, якщо зачитати дослівно, «Главное заявление президента в интервью The Guardian – это постановка дедлайна по решению вопроса Донбасса с Россией. Зеленский отводит на этот год от декабрьского саммита Нормандской четверки. То есть, по логике президента, все должно решиться максимум до конца 2020 года». Ну, тобто, якщо ми зараз подивимося на об'єктивну цю картину, що це означає, з вашої точки зору? Ми так розуміємо, якщо до кінця 2020 року не буде якихось кардинальних зрушень з цього приводу, тоді що? Тоді якась ціна? Ну, така цікава ситуація, вважаючи на те, що, ви знаєте, деякі, та не деякі, а всі політики, вони, от, у них такі забаганки попадати на перші шпальти. Нью-Йорк, Геральд Трибюн, Нью-Йорк Таймс. Зараз яка тут газета була? The Guardian, так? The Guardian, так. Ну, до честі цього видатного видання, я не читав інтерв'ю Зеленського. Якщо дивитись конкретну тезу, яку Зеленський фактично дав почути читачам The Guardian, ми зараз розуміємо, що фактично це була заявка, що якщо не буде якогось результату по Донбасу за от 20-й рік, то буде якийсь інший сценарій. Тобто якийсь, я так розумію, що буде, ну, це цілком якісь інші мінські домовленості. Так, це так, фактично це логічно. Буде Зеленський намагатися все ж таки відсторонитися від мінських домовленостей та видумати якийсь інший формат. А от який з вашої точки зору він може бути? Я так розумію, ну, на щастя, я не на його місці, Володимир Олександрович, Зеленського. Він зараз на такій розтяжці. Очікування в суспільстві, тому що він дав чіткий меседж, і всі 73%, що за нього голосували, до речі, я, може, не стільки за, скільки проти того, який пішов, мир. Він чітко сказав, буде мир і повинні перемовини. Будь-якому форматі, в мінському, нормандському, але вже суспільство, вже воно дуже, ну, 6 років вже, шостий рік іде. Шостий рік, 14-го, буду як юрист казати, невизнаний конфлікт, бо процедура визнання військового становища і оголошення війни – це зовсім інші речі. Там потрібно подання генпрокурора, рішення Вищого адміністративного суду, як раніше було Верховного суду. Тому війни, як вони кажуть, де юре нема, де-факто є збройний конфлікт. Очікування в суспільстві великі. Я розумію у команду тих всіх радників, які у нього є. Зараз немає, на мій погляд, особисто суб'єктивний погляд, немає чіткої магістральної державної політики в цьому випадку. І тому такі коливання. Але те, що однозначно це константа, воно повинно бути, повинен бути мир. В якому форматі? Зеленський каже, що в тому ми будемо продовжувати переглядати, але хто ж дасть переглянути, якщо протоколи і меморандуми він вже підписав в нормандському форматі. А воно стосується того, що є Мінськ, і він незручний, але є вимоги до України. Це законодавство внутрішнє про окремий чи особистий, чи будь-який статус парламент повинен прийняти по Донбасу, вибачаюсь, по оцим окремим Луганської, Донецької, як воно називається? Ордло, ну, якщо да, таке, не дуже таке гарне слово, ордло, невизнаних республіках оцих. І також я бачу те, і ви всі, ми наблюдаємо, що в суспільстві твориться сплеск таких праворадикальних оцих всіх сіл, намагання перешкоджати будь-яким ініціативам мирним, національну платформу примирення і посередництва, явка в цих молодиків.
Це вже окреме питання, може, до цілої передачі питання, хто вони і що вони себе представляють, а може це будь-яка агентура, яких спецслужб. Зрозуміло. Тобто, кому це вигідно? Питання римського права, кому це вигідно? А що до цього інтерв'ю? Ну, воно повинно бути. Міжнародна преса так відреагувала, я ж не думаю, що там він через лобистів розміщував це інтерв'ю. Ну, не факт, можливо, ні, то такий уровень, якщо вони самі запропонували, я думаю, так. А от, пане Тарасе, от якщо ви от об'єктивно подивитесь на практику, в принципі, давати інтерв'ю закордонним ЗМІ, чому, наприклад, ми бачимо The Guardian, чому, наприклад, якоїсь газети у Монголії не дав пан Зеленський інтерв'ю, чому саме The Guardian? Ну, я думаю, є дуже багато ЗМІ і... Ну, дійсно, а от чому саме The Guardian? Для чого? Ну, понимаете, мы же не равняемся на Монголию, мы равняемся на высокоразвитые государства. И нам очень важно, каким образом нас оценивают именно представители американского СМИ, английских СМИ, немецких. Следовательно, мы стараемся максимально хорошо выглядеть вот на данных площадках. То, что уже как бы внутри происходит, это уже немножко второстепенное. Вот, потому что все-таки не наш потребитель решает вопросы кредитования, не наш потребитель решает вопросы, скажем так, какой уровень доверия на международном уровне будет иметь Украина. А вот как вы вважаете, почему Трамп не дал интервью, например, «Страна ЮЕ», или там «1+1», или «112-му каналу»? Я думаю, по тому же принципу, потому что все-таки это очень большая разница. Украина, я не хочу как бы показывать уже перепадок уровней и отношений, но, к сожалению, надо констатировать тот факт, что к нам относятся как к туземцам. И очень сложно себе представить, чтобы белый человек перед туземцами, скажем так, разъяснялся, объяснял свою позицию. Вот, поэтому все именно так и обстоит, как оно обстоит на данный момент. Ну, то вот, вождь украинских туземцев поїхав до Лондону чи Нью-Йорка, де він там давав це інтерв'ю, і от фактично роз'ясняв свою позицію для того, щоб широкому загалу тих країн було б це важливо, я так розумію. Да, да. Единственное, что, на чем хотелось бы акцентировать свое внимание, это то, что, наверное, нету такой большой целесообразности ставить определенные даты, что вот 20 числа мы решим этот вопрос. Мы его никоим образом не решим, потому что от нас, к сожалению, ничего не зависит на данный момент. На данный момент все-таки мы должны констатировать тот факт, что Украина является все-таки не субъектом, а объектом. Поэтому такие громогласные заявления, они... Уйдут просто в историю. И, как это часто бывает, они просто забудутся. Потому что мы знаем, что, скажем, память нашего избирателя, она очень краткосрочная. Поэтому давайте посчитаем, к концу 2020 года, это сколько у нас, 8 месяцев, ну, извините меня, то, что там месяц назад политик какой-то скажет, это уже затеряется в нашем информационном пространстве, потому что информационное поле у нас абсолютно перегружено. И, следовательно, такая информация долго храниться не будет. Дякую. А вот с вашей точки зрения, если мы видим такую практику, если вот... Важливо все ж таки широкому загалу на західних країнах все ж таки розказати про те, що в нас робиться. Чому, наприклад, Зеленський не дає інтерв'ю, з вашої точки зору, наприклад, Russia Today чи там Росія-24, щоб донести до російських телеглядачів, яка ситуація в країні, яка роль Російської Федерації в цьому. Тобто, чому ми не бачимо цих кроків, але фактично це було б теоретично правильно для того, щоб у росіян, у російського суспільства була змога подивитись на іншу точку зору і таким чином мати альтернативу від точки зору Росії щодо цього конфлікту. Доречне питання. Якщо відкрите пространство, чому не давати інформацію і будь-яким іншим питанням? Тобто повинна бути об'єктивність і неупередженість. Будь-яку країну вони не представляють. Зеленський, на випадку президента України, все одно буде упереджений, тому що він фактично відстоює інтереси держави Україна. І хоча б так. І я так розумію, що... Я скажу, ще один був би такий плюс. В принципі, тоді б не було питань з перекладом. Тобто, якщо з української мови на англійську могли б перекласти і там щось...
двояко можна зрозуміти, то тут, я думаю, у пана президента була б чудова можливість розповісти все російською мовою і... Так, звісно, ну, і все ж таки. Вони ж в Парижі, коли вони розмовляли в нормандському форматі, вони ж розуміли один одного, і президент Путін, і президент Зеленський. Повертаючись до цього питання, я погоджуюсь з Тарасом, що Україна дійсно питання права суб'єктності. Ми не в тому міжнародному авторитетному рівні, щоб якусь свою волю нав'язувати. На жаль, от за ці роки не було, ну не хочу казати, національна ідея, це вже такий заїжджений термін, ідеологія, тим паче заїжджений термін, але я не погоджуюсь з цим. Повинна бути своя ідеологія, своя національна ідея, яка об'єднує різні прошарки України. Це ж... Але для цього потрібно, щоб була держава суб'єктна. Я так правильно розумію? Звісно. Але це з вашої точки зору, як заслуженого юриста України, от якщо ми подивимось у підручники функції держави, яка вона повинна бути і те, що ми зараз маємо, тобто, а в нас ще залишилась держава Україна? От ви, як юрист, признаки, юрист з вашої точки признаки зору. Признаки держави всі так? У нас залишились. Тобто, є армія, є кордони, є державна влада. Тобто, ну, наукові признаки держави у нас залишились. І вони є. І тут іронія з мого боку, це я собі роблю зауваження, вже вона недоречна, оскільки держава є. Як вона себе поводить на міжнародній арені держави, це вже питання для тих, хто генерує політику. Це міністр закордонних справ, це, до речі, і президент. Є конституційні обов'язки, це ж закон, від якого вже все йде. Це норма прямих дій, конституція. Будь нічого, не потрібно велосипед видумувати чи якесь робити щось нове. Воно вже все прописано. Є протоколи, є міжнародні конвенції, які ратифікували через парламент України, і ми повинні цього дотримуватися. І от, до речі, от ми робили тут такий, ну я вважаю, що це гумор, там приводили приклад Монголії. Але ну, це теж, знаєте, дипломатичний етикет і державний етикет. Монголія дуже багато і безкоштовно допомагала в часи Другої світової війни. І якщо згадаємо, ну, знаєте, в радянські часи я навіть пам'ятаю, перший монгольський космонавт, будь зараз то не пам'ятаю, а я пам'ятаю прізвище його, Гургача. Ім'я забув, а прізвище пам'ятаю. Він, до речі, герой Монголії, перший космонавт. І тому, знаєте, от зараз Китай, хтось там казав, та диктаторська страна, вона тоталітарна держава. Та все може бути, але це їх внутрішнє право, яка вона держава. Є у них одна там комуністична партія, але ж вони дозволили якісь многокладні вектори своєї економіки. Вони давали до себе... У них є чому повчитися. Так, а їх з приводу сьогоднішньої ситуації з цим коронавірусом злощасним. Від Китаю зараз вже Україна буде отримувати допомогу, тому що там заходи самоізоляції, самодисципліни, і вони, у них вже немає коронавірусу, вони вже одужують, вони вже допомагають цьому світі. І тому тут ми повинні бути обережні, ми повинні дивитись на інші держави і створювати свою державу, свою Україну, бо ми тут живемо. І такі ярлики роздавати, от ми не будемо розмовляти з Росією, а чому? Тому що вона ворог, якісь, як їх, упораті активісти правого толку кажуть. Ну який ворог, якщо ж він сусід, в них саме більша територія кордону з нами. Торгівля йде. Ворог, не ворог, це вже давайте залишимо так, до політологів. Який же він ворог, якщо є торгівля, і вони ж нікуди не дінуться у цьому земній кулі. Росія була, є і буде. І вистроїть свою політику, я б вважав так, що ми повинні бути використовувати свій такий напрямок геополітичний. Зрозуміло. Просто деякі дуже неповажні, з моєї точки зору, експерти, а з деякої точки зору поважні, вони кажуть, що просто потрібно почекати, бо Росія розвалилася. Я так розумію, років 100 чи 200, може 300, а може 1000. Ну вони просто не кажуть, вони просто називають якісь дати, а коли вони проходять, ну вони просто нічого не кажуть. От як ви вважаєте, час дає оцінку їм. Так, да. Чи доцільно прислухатися до таких от псевдоекспертів? Ні, ви правильно кажете. Ми не повинні прислухатись, ми повинні слухати, а робити свої висновки. І отак от державні політики. Слухати всіх, робити своє, чітко свої висновки. Статус нейтральної країни, позаблокової.
Я би вважав так, для нас, бо геополітично, ми транзитна держава, у будь-кого, в того ж, наприклад, того ж Китаю, немає виходу до Балтійських морів і таке інше. Чому нам на цьому не співпрацювати, як на українському мові, шолковий путь, великий шолковий путь? Ну, це ж вже було в історії. А от інше таке питання, а чому от нас от ознаки, якщо брати підручники, вони є? А фактично ми бачимо, що країна не суб'єктна. Не ті підручники читали тих, хто роблять політику. Немає суверенітету у повному сенсі цього слова. Чому зараз ми як бананова республіка фактично виглядаємо на міжнародній арені? Так, звісно. Це просто в головах, чи не тільки в головах? Я погоджуюсь дуже. Щось за цим ще стоїть. Дуже цікава алегорія підручники. В тих же підручниках, які б вони читали не спочатку і в кінці, а як повинні були читати, там вже написано, що практика – критерій істини. Відносно цього, самі собі, ну, вибачте, я не можу підібрати нормальне для телебачення таке слово, культурне і доречне. Ми самі собі створили проблеми. От в роки нашої незалежності, з 91-го років, дуже багато творили проблем. Нам допомагали, до речі, створення цих проблем. Нам допомагали з країни Європейського Союзу, Сполучених Штатів, Російської Федерації. Всі нам допомагали насамперед. Ну, так будь-хто хай допомагає. Але якщо ми держава, ми повинні з цієї всієї допомоги вичленяти і робити щось своє, притаманне для нас, для нашого. Про що ми кажемо, якщо ми держава? Для нашого унікального путі. Ну, попитати істориків, філософів, політологів. Ніхто не може заглянути на майбутнє. Але було інше, було прошле. От уроки прошлого і притаманність нашій державі у цьому світі. Отак ми повинні себе поводити. Це і інтеграція нормальної співпраці економічної з усіма сусідами, це моє переконання, з усіма сусідами, навіть із Росією. І не навіть, а з Росією, тому що це великий сусід. Далі, якщо згадати, була економічна взаємодопомога і були інтегровані промислові зв'язки. Якщо от взяти, наприклад, у вашу ручку, а комплектуючи цих карандашів... Ну, секретарська, це зрозуміло. Секретарська, да. А комплектуючи, вона могла вироблятись в одній країні, корпус в іншій країні. Ну, так би мовити, для промислової моделі беремо. Ну, це такий примітивний приклад. Так і тут. Я вважаю, що потрібно в державі більше розробляти, більше думати про успішні країни, які можуть співпрацювати з будь-ким. І без накладення ярликів. Ага, з цим не працюємо, сусідом північним, тому що це ворог. Ну, хто ж сказав, що це ворог? Це ваша суб'єктивна думка, що ворог. А для кого це не ворог? Люди в країні можуть жити з будь-якими думками. І в тому ми різні. Дякую. І ще ми подивимо ще, про що розповідав Зеленський, ми бачимо наступне. Зеленський сказав, що виходять із переговорного процесу з Росією, тому що треба займатися внутрішніми питаннями. «Время йде», – заявив Зеленський журналісту, показуючи на часи. «Правительство може потратити один рік на ці договоренності. Дольше вже не можна. Якщо це длиться дольше, нам потрібно змінити формат і вибрати іншу стратегію», – сказав президент. От, пане Тарасе, якщо ми подивимось так об'єктивно на те, що пропонує Зеленський, ми фактично дуже багато чули про так звану просто відгородити непідконтрольну територію, і тоді буде щастя, буде мир, і якимось чином через років 10 будемо якимось чином вирішувати. Я думаю, що ми вже двигаємося немножко в цьому направлінні, тому що, мабуть, всі звернули увагу, що на екранах знову з'явився наш любимый товарищ Яценюк, вот, следовательно, наверное... Эксперт по стенам. Эксперт по... Да, да. И, соответственно, скорее всего, в скором времени мы ожидаем продолжения великой эпопеи, второй по величине после китайской стены, украинской стены, которая будет уже ограждать нас полностью по периметру. И, соответственно, хорошие, уважаемые, честные люди смогут отметить уже второй ярд. А вот с вашей точки зрения, чтобы стена швидше будувалась, вот, если бы Яценюка все-таки заработать не премьер-министром, а, например, директором НАБУ. Я не услышал. Яценюка, да? Яценюка директором НАБУ. Тобто, не вважаєте ви, що все ж таки тоді,
стіна буде швидше будуватись, і кількість грошей буде просто швидше витрачатись на ці всі питання. Я вважаю, ваш підход неуместен, тому що для того, щоб дійсно була синергія в цій діяльності, то помимо НАБУ треба ще САП і ДБР, щоб возглавляв один чоловік, тому що у нас в своє час генпрокурором був чоловік без образування спеціалізованого. Следовательно, зачем останавливаться? У нас є всі інструменти, у нас є возможность, у нас есть люди, которые уже сидят дома, и, следовательно, никаких ограничений для введения каких-то инновационных решений я не вижу. Поэтому все может быть. Я просто дивлюсь на ситуацию так, вот, если у нас есть уже сытный коррупционер официальный, и он... С дипломом коррупционер, так, да? Он керував НАБУ, тоді, и Яценюк, который фактично тоже очень много разумеется на коррупции, он станет директором НАБУ, то, как в математике, минус на минус дає плюс. Да, возможно, у нас в Украине это все ж таки відбудеться, и мы побачимо якусь дуже суттєву зміну с цього прикладу. Вот вы запитуєте, може у нас в Украине відбудеться? Я кажу, може. Потому что, в принципе, сейчас, на данный момент, я уже не могу сказать, что не может случиться в Украине. Потому что действительно страна возможностей. И то, чего мы раньше не могли себе представить, оно совершается. Вот. Вы поднимали вопрос, почему у нас теряется определенная государственность, с чем это связано, ведь в учебниках вроде бы все написано правильно, на практике все совсем по-другому. А я считаю, все связано с тем, что в свое время мы открыли ящик Пандоры, который называется «Нельзя нарушать закон». Если закон нарушается один раз, то люди, если они не понесли никакой ответственности за это, то, следовательно, они обратятся к этому ящику еще раз, и еще раз, и еще раз. И вот относительно недавно мы слышали на заседании Кабинета министров нашего нового премьер-министра, пана Шмыгаля. Вот, кстати, вы знаете, да, как с монгольского переводится его фамилия, абсолютно удивительный факт. Да, если вы запишете в Google Translate, то это «давайте посмотрим правде в глаза». Вот, именно так переводится фамилия Шмыгаль с монгольского. То есть мы все-таки эту тему Монголии, мы на ней, да, приостановились. Да, и что они обсуждали? Они обсуждали достаточно интересную вещь. Она связана была с тем, что они высматривают новые инструменты плавного, быстрого перехода власти. Угу. Вот. Следовательно, это было общение с паном Маваковым, что тоже является определенной, скажем так, вещью, которая противоречит Конституции. И, следовательно, если мы позволяем себе нарушать главный закон страны, то не надо удивляться, что в стране что-то происходит не так. Вот. А со стеной, я думаю, да, отличное решение. Яценюк готов. Вот, правда, его говорили недавно, в больницу припроводили под ручки. Но я думаю, он справится. Организм у него сильный, молодой, западноориентированный организм. Да, все выдержит. И, следовательно, он после вот, трехлетнего отдыха готов взяться за работу. Дякую. А от з вашої точки зору, якщо ми подивимось формат просто відгородити непідконтрольну територію, а якщо ми подивимося чисто з юридичної точки зору до Конституції, це ж фактично сепаратизм, коли на рівні держави відбуваються процеси, які відокремлюють частину України. Тобто це вже нелогічно, тобто це вже кримінальна стаття, якщо я не помиляюсь, 111 чи 110, мабуть 110 все ж таки, але все одно це президент і такі ініціативи, ну як з вашої точки зору це розглядати, наприклад, Службі безпеки України? Вона ж дуже полюбляє такі статті. Хибний шлях відгородитись від тих же українців, які живуть на тій території. Ми були... Відповідно до теорії держави і права, унітарна держава, унітарна республіка. І хтось казав, що може бути вихід з ситуації, і, до речі, як ще В'ячеслав Максимович Чернов казав, що Україна різноманітна, тому може бути федеративний устрій. Чому би і ні? Але оскільки в Конституції ми унітарна держава, і вже, щоб більш не згадувати того прем'єра, який був, він тільки державні кошти, тобто наші податки, як ми сплачували податки, він дуже гарно освоїв, відгородивши ту, яка стоїть чи не стоїть, мабуть, і не стоїть ця стіна. Ми більше його не згадуємо і прізвище його не називаємо. До речі, місцеві дуже гарно в ньому відзиваються, тому що ці стіни там для
там домашнего. Там застрелят кабанчики, которых можно потом зажарить. Хоть какая прикладна користь є до стіни. Для домашнього хазяйства там, до речі, дуже... А якщо казати серйозно, оцей перелік статей 110, 111, вони всі на забезпечення держави, державного устрою. І тому вони такі важкі, і в кримінальному кодексі вони спочатку знаходяться. Але те, що їм неуміло використовують, охороняючи суспільний інтерес. Кримінальний кодекс – це наука. До речі, кримінальним кодексом, статтями кодексу загальної превенції охороняється спокій в державі. Якщо є посягання, то порушується, вноситься в ЄРДР, порушується справа по таким-то ознакам. Але те, що вони неуміло користуються, і, до речі, в них і слідчої практики немає. Ви можете і по-своєму пам'ятати, по своїй справі. Будь-який слідчий СБУ, шпіонаж, диверсія, що в них там ще, контрабанда, то, що віднесено до закону, їх підслідність. Зміна територіальної цілісності. Одна-два справа, якщо брати ЄРДР, оці останні циферки, це ж з початку року, коли справи порушувалися, в них там... Дозначні цифри там. 21, 12, 11. У мене тоді 20. О, я не помилився. І взяти дійсно Національну поліцію, яка працює з злочинним світом, яка дійсно на забезпеченні громадського порядку в державі. Там вже ж великі цифри, тобто багато практики, багато справ. І тому все це воно рухнуло. І справи по сепаратизму, видуманому, політичне переслідування – згадаючи ваш особистий приклад, ви дійсно для мене, я от з вами познайомився тільки перед ефіром, а я так слідкував, ну, це правозахисна функція. Бути журналістом, казати правду і ще за це відповідати, як би їм хотілося, ну, це в будь-якій демократичній державі, це недоречно. І можу казати і відповідаю за свої слова, що справа ваша була висмоктана з пальця цими хлопцями, СБУшниками, тому що я теж знаю ті справи під 258-ю, які вони порушують. Людина перейшла за пенсією кордон, його чіпляють. Ну, потрібно ж звітувати перед суспільством. Ми ж спецслужба. До речі, це єдина спецслужба в державі, в якій є і своя розвідка, своя контрозвідка, своя спецгрупа «Альфа». Навіть свої ізолятори, Аскольдова могила, що в них є. Слідство своє, оперативні функції – це спецслужба. І, до речі, вони ж військові. Відповідно до закону, вони ж офіцер поліції, не може себе назвати офіцером поліції. У нього спеціальне звання. А вони військовослужбовці. І рівень підпорядкування президенту. Але оця недолугість обслуговування правлячих еліт, які себе називають елітами, порушування справи по команді, ага, є сепаратисти, піймали там хлопця одного іншого, є журналіства, наприклад, ви, треба порушити справу. Чому? Тому що людина правду каже. Не за це відповідальність. Феномен захисту держави полягає в тому, що реагування нормальне, правове реагування на виклики. Не тому, щоб загнати людей по 258 статті для того, щоб був обмінний фонд з тією стороною. А якщо вам дали такий хірургічний інструмент, скальпель, їм же можна і зарізати. Але ж ви ж виявляєте, ви ж дивіться і робіть для суспільства, захищаєте інтерес суспільства. Будь-яка стаття, будь-яка норма кримінального кодексу, вона направлена на захист суспільного інтересу. Мого, вашого, Тараса, будь-якого в цій студії і за цією студією, будь-якого громадянина, який сплачує податки, і він повинен знати, що його суспільний інтерес захищений. Чим захищений? Нормальним діючим кримінальним кодексом. А не так, що будь-який начальник приходить, так, мені не подобається той, хто, от той не подобається. Йде команда, поруште справу. Ну, такого не повинно бути в суспільстві, не повинно бути. Зрозуміло. Вибачте, ми трошки відійшли від теми. Так. А от якщо повернутися до того, що до тих тез, які зараз озвучує президент, ми бачимо зараз, що от стіна, відгородити, таке інше. Але якщо подивитись на міжнародну практику цього приводу, можна подивитись на Корею, Північну, Південну Корею.
От, там теж... Вопрос, хто із нас буде так. Северний, а хто Южний. Так, все ж таки питання, там теж вони зробили, дуже багато стін понабудували, десь там КПП, а хоча там, до речі, мало хто ходить, взагалі практично ніхто не ходить. Чи доречно це у сучасному світі, у 21 столітті, все ж таки будувати отакі стіни і... Чи є це альтернатива? І, до речі, хто буде Кореєю Південною, а хто Північною в нашому випадку? Давайте сейчас просто обратим внимание на ту ситуацию, которая в мире сейчас происходит. И мне кажется, что само позиционирование государства как закрытое общество, оно уже не становится чем-то таким феноменальным. Потому что мы сейчас, если обратим внимание на Европу, которая является Европейским Союзом, но в какой-то момент, когда вот пришла такая беда, а по-другому мы это не назовем, Европа не очень-то протягивает руку помощи. И такое ощущение, что скоро она протянет ногу. Вот. Потому что, опять же, обратим внимание на то, что Италия – это сейчас номер один государство по смертности от коронавируса. И попросив помощи, то протянул руку помощи. Китай, ну, дальше, Куба, мы бачимо Китай, но да. Германия почему-то, Германия, то есть... Это, можно сказать, идеологический, финансовый, финансово-экономический партнер Италии, отмежевались. Следовательно, то, что мы будем как-то сегрегироваться все между собой, я думаю, это наше настоящее, даже не будущее. Поэтому какого-то шока в мировых СМИ это не вызовет, если действительно такое произойдет. Считаю ли я ошибкой вообще саму позицию размежевания? Ну, я считаю, что да. От этого точно никто не выиграет, потому что все-таки, хотим мы или не хотим, у нас остались экономические связи, помимо, конечно, культурных связей, помимо родственных, семейных. Соответственно, позитива это никакого не принесет, потому что лишь будучи единым государством, у нас будет возможность, если восстановится вот сам мировой рынок, то только в таком случае у нас будет возможность быть конкурентным государством, если мы опять же будем стоять на позициях того, что для нас будет очень важным экспорт нашего товара, который мы производим. Если, конечно, что-то сейчас, какая-то перетрубация мировая произойдет, то, может быть, это уже не будет так первично. Но на данных условиях экономической модели нам очень важно экспортировать наши сельхозпродукты, металлургию, которая еще, наверное, где-то еще живет. Вот. Ну, соответственно, последствия будут только негативные. Следовательно, необходимо искать другие инструменты решения. И, наверное, я бы советовал бы, это очень важно, чтобы люди самостоятельно смогли прочитать Минские соглашения. Вот. До речі, цікаве питання ви порушили щодо реакції у самому Євросоюзі на проблему у одного з членів Європейського Союзу. Ми бачимо, як Германія фактично заблокувала допомогу Італії, хоча теоретично, якщо подивитись папірці, які там декларують взаємодію між країнами ЄС, вона повинна була це зробити, бо це якийсь резерв там був, таке інше. А ми бачимо, що вона заблокувала, тому що їм потрібніше. Да. Ну, моя рубашка ближе к телу. Не знаю, к сожалению, как эта фраза на немецком языке будет, но думаю, она красиво звучит. Якщо подивитись на ситуацію, у нас в Україні записано прямо у Конституції, що ми йдемо до Євросоюзу. Я чомусь дивлюсь на цей Євросоюз, і мені туди не хочеться. Вважаєте ви все ж таки, що нам такий Євросоюз не потрібен, коли фактично, якщо в Україні якась біда, вони відмежовуються, то говорять, ну, якось самі. Дмитрий, знаете, я в 2015 году, болтая на телевидении, тогда еще работал 17-й канал, и сболтнул следующую вещь, сказал, что вы подождите, через 5 лет мы еще будем отгораживаться от Европы. Честно говоря, это было связано, вот как раз начался кризис с мигрантами, вот я это имел в виду, но вот с языка это выскочило, и сейчас я это вспомнил, и есть такое подозрение, что, к сожалению, это сбудется. В
своем формате. Жизнь всегда вносит свои какие-то определенные коррективы. Но, скорее всего, мы именно подошли к той черте, что европейское счастье, большинство украинцев скажут, что нам не потрібно. Ну, вони, мабуть, і це буде хорошо, якщо ми будемо україноцентричними. Яке воно, і їм воно реально не потрібно. Ні, ну, по большому счету, дійсно, дуже багато хороших речей є в Європейському Союзі, і ми цього повинні как бы не бояться, а інтегрувати, взяти все хороше, положительне, тобто штрафи великі, якщо ви переходите дорогу в неположеному місці, нарушаєте якісь определені правила, і, відповідно, там, ну, можна сказати, це диктатура права, диктатура закона. Вот, потому что, да, это, ну, откровенно говоря, это тоталитарное государство. Потому что если вы даже поедете в Польшу, вот, знаючи по своим родственникам, которые не перешли не в положенном месте, вот 150 злотых, бо того не вольно робить. Вот, и все запомнили, и уже представляете, те люди, которые один раз заплатили 150 злотых, они каким-то удивительным образом доходят именно до светофора и переходят на зеленый свет. Это вообще просто парадоксально. Вот, а потом, конечно, они возвращаются в Украину, и здесь свобода в этом плане. Свобода не надышаться. Ну, правда, сейчас уже в связи с... Ну, вот как с вашей точки зору, а чи доцільно, в принципе, записывать такие параметры до Конституции и вступать до Союза, который фактически ничего доброго не для нашей страны, просто не да, обещает? Не обещает, это самое главное. Во-вторых, это наша черта, к сожалению, нашего славянского характера, это всегда за забором лучше. Вот это вот вечная погоня за горизонтом. Вот где-то там мы сейчас туда придем, и нам там очень станет хорошо. Это большая ошибка, на которую мы тратим огромное количество нерв, сил, времени. И вот если вы обратили внимание, в Украине есть плохие дороги. Вот, и я себя словил на одной мысли, когда я ехал по плохой дороге. То есть дорога плохая везде. Вот, ну, вот как бы и справа, и слева. Но... Я почему-то автоматически выезжаю на встречную полосу, потому что мне кажется, что на встречной полосе меньше ям. А там, вдалеке, я вижу уже встречную машину, которая, в свою очередь, едет уже по моей полосе. Понимаете, это в менталитете сейчас. Либо мы англичане, либо мы, соответственно, всегда стараемся уверить себя, что вот у соседа лучше. Вот это вот надо менять. Надо менять определенную ментальность, которая у нас укоренилась, которая является настоящим нашим врагом. Настоящий наш враг – это попытка убедить себя, что есть лучшие места и что есть лучшие люди, они умнее, они цивилизованнее и т.д. и т.п. Все краще. Да, но сразу хочу, у нас вот сейчас тема номер один — коронавирус. Вот опять же, дорогие друзья, вот когда мы говорили, и не только мы говорили, но опять же и наши западные друзья в СМИ обсуждали санжары наши, то давайте посмотрим великие туалетно-бумажные бои, которые происходят в Соединенных Штатах, в Канаде и в прочих высокоразвитых, высокодуховных государствах. Как они себя ведут? Зрозуміли, навіщо саме туалетний папір купує? Тому що для мене це загадка. Я думаю, что придумают какой-то принтер еще, и это просто бумага будет печатать деньги. Я не знаю, может быть так. Вот. Следующие доллары уже будут очень мягенькие. Ну, зрозуміло. А от з вашої точки зору, якщо ми подивимося на реально абсурдну ситуацію, коли нас записали у Конституції, що ми йдемо кудись там до Європи, до НАТО, а фактично, якщо ми дивимося в практичний результат взаємодії навіть між країнами Євросоюзу, ну, якось дуже багато питань виникає, а навіщо нам у той Союз? Тобто Україна застрягла в такому форматі, що з одного Союзу ми вийшли, з Радянського Союзу, і цей шлях незалежності до іншого Європейського Союзу. Переходний період, як теоретики кажуть. Тобто, так, з одного Союзу до іншого, але практика нам показує, що, можливо, все ж таки нам до якогось іншого Союзу потрібно, де там Китай і якісь такі країни, які йдуть, щоб допомогти іншим країнам, які потрапили в складну ситуацію, а не до тих країн, які фактично відгорожуються стіною від тих країн, які потрапили в непросту ситуацію. В суспільно-економічному житті немає шаблонів, немає штампів.
І погоджуюсь з вами, хто каже, що це дійсно так от вірно? Ну, що це за оракул, який може сказати, що теоретично, практично, от вірно так? Такого немає. Тому кажуть, що кажуть і так, і воно повинно бути, відповідно до всіх наших нормативних актів. Бо наші всі нормативні акти, я тут не погоджую, що там написано, що ми вже там частина Європи. Ні. Ми зобов'язались і взяли на себе зобов'язання, підписавши асоціацію з Європейським Союзом, але нас чекаючи, не чекаючи, це питання часу, інтегрувати своє законодавство в Європу. А що таке Європа? Європа повинна починати з нас. Щоб там не набирати купу цього папіру, це внутрішня культура, внутрішнє виховання, навіщо це той папір потрібен. Але це психотип людини. Ось паніка, а людина, вона ж, ну, фізіологічні властивості людини такі, що, ага, якщо паніка, приклад того, що все буде добре, це папір, там, гречка, сіль, от воно повинно бути. Ну, я тут погоджуюсь з Тарасом з тим, що, розумієте, він казав верховенство закону, я не погоджуюсь, верховенство права, тому що верховенство закону – це плохо, це негарно. Закон, він має диспозицію, має санкцію за невиконання закону. А верховенство права, воно філософське, теоретично, воно ширше. Це як від загального до частного. Угу. Верховенство права – це право наше розмовляти про будь-що. Ну, крім нецензурної лексики, тому що це ефір і є вимоги. Так? Ну, і ми не будемо це дозволяти, тому що ми люди виховані. Оце є верховенство права. Думати, казати – оце є Європа, верховенство права. Навіть приклади з адміністративного штрафування і таке інше. Оціми всіми, воно повинно діяти у нас. Якщо оголошуються якісь заходи, що от, ну, не повинні там більш 4-6 до 10 осіб бути в одному приміщенні, ну, ми повинні це робити. Чому? Тому що за це буде санкція. Тобто просити операторів зараз, щоб вони вийшли. А тут небагато людей, нас троє, тут ще може хтось бути. Ну, бачите, він такий дуже яскравий, ілюстративний приклад. Справа не в тому, що штраф якась матеріальна, там, 10, 20, 300 євро, а справа в тому, що це портфоліо, це вже кредитна історія людини. Якщо він притягався декілька разів в тій же Польщі до сплачування штрафів, то в нього вже є в реєстрі, що він не платник цих адміністративних штрафів. Це вже характеризує людину. Ось як діє закон, там, де є верховенство права. Не повинна його, як наслідки диктаторських режимів, трійки розглядали до вищої міри соціальної защити, є вища, а є ісключительна. Розстріли 25 років. Наслідки оті історичні, які були, не повинні ми за обмеження руху людину сажати в тюрму. Ні. Для цього є адміністративне право. То є делікт, право проступку. Він отримав свій штраф, але вже будь-який інший поліцейський знає, що ця людина вже там системно порушник. Угу. І вже будуть до нього інші штрафи застосовуватися. От я такий елементарний, може, навіть примітивний приклад, ну, в рамках передачі, що верховенство права – це завжди нормально. Наше право на вільне пересування – це конвенції. Ми можемо вільно пересуватись, але вони можуть бути обмежені законом, який діє от в ці часи, коли є спеціальні заходи, спеціальне становище в державі. Угу. Ну, слава Богу, ще не прийнято надзвичайне становище. Але все ж таки, якщо подивитися, який союз нам потрібно йти, з вашої точки зору, чи доцільно нам йти в саме той союз, який нам записали до Конституції, чи якісь інші треба пошукати? Не дам однозначну відповідь, Діма. Не дам однозначну відповідь, тому що, ще раз кажу, ми повинні визначитись взагалі в своєму напрямку, куди ми йдемо. Я би вважав, що ми повинні бути нейтральною, позаблоковою державою, оскільки в наше геополітичне становище з будь-якими сусідами, ми повинні торгувати і мати відносини економічні. Сьогодні казали про металургію. Наші експортні галузі – це дійсно ресурси. Деревина, металургія, але є демпінги, є інші ринки, є та ж економіка того ж Китаю, друга в світі. Нам будуть обмежувати, оце все будуть обмежувати. Валюта в державу йде від експорту. Те, що ми продали на зовнішньому ринку, це прийшла валюта сюди для наших виробників, для наших товаровиробників, металургії і таке інше. Тому я ще раз кажу, я не знаю, як зараз і куди ми будемо рухатись, але я чітко вважаю, що у нас повинен бути свій, притаманний тільки нам, шлях.
позаблоковість. Це моя особиста думка, суб'єктивна. Всі рівні, відносні, дружні стосунки з усіма нашими сусідами. Ну, ось от така моя відповідь. Може, вона не популярна. Зараз можна секундочку добавлю. Просто виходить так, що очень длительный период времени мы кричали, что мы не рабы, рабы другие. А вот это вот желание постоянно куда-то перейти, это напоминает, как Юрьев день, знаете, да, когда была возможность поменять хозяина. Вот, мы от одного Юрьева дня живем до другого. Угу. Вот, и конца и краю этому пока не видно. Следовательно... Я считаю, всегда... У нас немає мети, у нас є просто шлях. У нас є... Свій особистий. Да, свій особистий шлях. Вот. Надо, опять же, вот мы же рассматриваем, кстати, хотел сказать спасибо за эту передачу, потому что действительно очень интересно наблюдать за тем, что о нас говорят иностранцы. Вот. И хотел бы воспользоваться возможностью, опять же, поговорить уже с нашей позиции об иностранцах. Просто я, конечно, мы это, надеюсь, никто не будет слушать в это время, да, но вернусь к туалетно-попоровым боям. Просто когда у нас такое происходило, то нам говорили, что это наша арабская советская ментальность. Это связано с тем, что у нас был дефицит голода и все остальное. Что же получается? Те государства тоже, получается, какие-то советско-арабские? Вот. Потому что мы же из каждого утюга слышим, что советское образование – это образование рабов. Также это довольно такая устоявшаяся терминология. Но, но хочу сказать, что рабов никогда никто бесплатно не будет учить читать и писать. Вот наоборот, раб – это тот человек, который не должен обладать качествами, такими качествами, как рациональное мышление. Следовательно, если мы обратим внимание на нашу систему образования сейчас, то вот кажется мне, вот именно сейчас подготавливается вот этот пласт людей, которые молчаливые трудяги, которые будут за... Без питань їдуть до Німеччини, до Польщі. Будь куда. Не-не-не, здесь. Придут нормальные, серьезные компании, наподобие там Монсанты или прочие, которым нужно будет ограниченное число чернорабочих, и пожалуйста. Земля хорошая, земля черная, чернозем и чернорабочие. Все в комплекте. Зрозуміло, якщо повернемось до інтерв'ю Зеленського, ми читаємо далі. Во время інтерв'ю Зев вспомнил, що Путін в Парижі жалувався на радикальних українських націоналістів. Український же президент відповів, що в Росії теж є радикали. Думаю, він мене услышал, сказав Зеленський. Я це почувствовал, надіюсь, мені не показалось, сообщив український президент. От я от дуже дивуюсь саме таким меседжем, який пан Зеленський транслює до західних споживачів інформації. От з вашої точки зору, чому Зеленський в позитивному контексті розказує про українських націоналістів, які систематично в Україні порушують закон і систематично Генеральна прокуратура не реагує та не притягає їх до відповідальності. Це фактично якісь є от громадяни України, а є якась інша каста людей, щодо яких не можна кримінальні справи заводити. І оце в позитивному контексті для мене, наприклад, загадка, чому Зеленський саме в такому випадку сказав. Адже ми знаємо, що, наприклад, у Росії там Генеральна прокуратура не цяцькається з цими людьми. Ну, політкоректність будь-яких висловлювань, вони не повинні мати ознаки втручання в справи суверенної держави. Щодо наших, оскільки ми власні громадяни цієї країни, щодо наших націоналістів, радикалів, чітко погоджуюсь і знаю, особисто знаю, та воно і це не зовсім такий секрет Полішинеля, що всі ці угрупування, вони обліковуються. Вони мають свою агентуру, вони в деяких випадках і направляються спецслужбами, утримуються за рахунок чи за послаблення в дрібних злочинах кримінальних. Все це є. Чому? Тому що будь-яка держава, ну ми ж держава, це аксіома, ми від цього відходимо, що ми доказуємо собі, що ми держава. Ми держава. Будь-яка держава,
на міжнародній арені, вона оцих використовує радикалів для того, щоб казати, що, знаєте, от ми погодились з інтегральним вектором, ми погодились би на такі чи інші умови. Ми ж нормальні, виховані люди. Але, знаєте, але в нас є націоналісти, які нам кажуть, що от, от вони не погоджуються. Ми ж повинні рахуватися з ними. Це теж прошарок нашого суспільства. Угу. Тобто я вважаю, що будь-який президент, підписуючи ті чи інші угоди, доносить меседж іншому президенту. Ну, от у нас можуть бути власне особисті стосунки з вами такі, але я ж не можу так зробити і піти таким шляхом, але він вірний, тому що я приїду, а мені націоналісти скажуть зовсім інше. Якщо я правильно інше. Розумію, це частина нашої мало. Внутрішньої української політики. Так, це частина нашої внутрішньої але політики. Але це використовують як аргумент на міжнародній арені, чому не робити певні кроки. Так, так. Так. Це тобто інструмент нашої зовнішньої політики. Таке пугало, яким аргументують небажання виконувати Україну якихось робити, пунктів. Робити, да, внятні речі. Mm. Я вважаю, що це зрозуміло. Так. Зрозуміло. А от з вашої точки зору, чому так в позитивному контексті все ж таки націоналістів наших згадують, які закону не, я так розумію, закон на них не розпространяється, як це на русском буде? Ну, перше хотів би сказати, що Олександр Володимирович сказав приємні слова, які приємні нашим западним партнерам, нашим друзям, з яких ми жити не можемо. Тобто він сказав, а от у Путіна теж є свої націоналісти. І я думаю, це визвало таку удовлетворительно, улыбку удовлетворенности со стороны слушателей, которые, ну, соответственно, находятся на Западе. Согласен, что националисты в нашем случае это всегда такой весомый аргумент, почему мы этого делать не будем. Да, мы очень хотели, у нас и все для этого было, и по телевизору сказали. И даже не раз, и не два. Но вот, к сожалению, мы не можем до конца решить свои внутренние вопросы. Очень часто разговоры идут о том, что башни Кремля между собой воюют, а у нас как бы вот есть тоже свои маленькие обезбашенные башни, да, которые между собой, да. И, следовательно, мы все время, когда что-то происходит, мы занимаемся в такую гадалку, знаете, как было в детстве, так разворачиваешься, тебе по плечу бьют и бз, вот держат так палец, 3-4 человека, а ты должен угадать, кто это тебя ударил сбоку, ну, по спине. И, следовательно, у нас точно такая же угадалка. Что-то произошло, и мы такие думаем, а кто это у нас? Это люди Игоря Валерьевича, либо это люди Ахметова, либо это люди Авакова, либо это из офиса президента. Вот. Вот этой угадалкой мы постоянно занимаемся. И я думаю, что наши западные друзья, партнеры, товарищи занимаются приблизительно тем же самым. На самом деле, я почти уверен, что мы сами не понимаем, что здесь происходит. И, следовательно, в этой общей такой недопонимающей ситуации мы сейчас и живем. И, следовательно, это просто хороший сериал «Слуга народа», который мы смотрим в прямом эфире. Вот, будучи непосредственно массовкой этого сериала, мы проживаем его вместе. Дякую. Что сценарий, сценарист написал, мы еще не знаем. Зараз еще одна теза щодо Зеленского. Зеленский не стал скрывать, что хочет от России переписать Минские соглашения. Путин, как сказал Зеленский, неоднократно отказывался от его предложения по поводу компромисса по Минску. В Минске есть пункты, если мы их немного перенесем, то к чему плохому это может привести? Как только там не будет людей с оружием, стрельба прекратится. Это важно, сказал Зеленский. Пане Валерію, якщо от ми подивимось на фактично ці тези, а чи от навіщо транслювати ці тези на саме західне суспільство? Ми ж розуміємо, що зараз це не тільки для внутрішнього вжитку, а ще й для закордонних наших партнерів. Тобто це якась дипломатична гра, коли транслюються такі меседжі, які фактично нереалізуємі в Україні, тому що і Франція, і Німеччина, і Америка, і Британія всі кажуть, що немає альтернативи Мінським домовленостям. А зараз ми від Зеленського чуємо, що я намагався робити те-те-те, я намагався, але Путін відмовився. Ну, я так для себе маю таке пояснення, не можу там за нього казати,
хто від чого відмовився. Але для мене це дійсно так, і я для себе це пояснюю тим, що є міжнародна практика переговорів. Якщо меморандум і на такому рівні вже все було підписано, є угоди, які гарантували країни-сусіди. А, до речі, а не вважаєте ви, що взагалі у них вже є ефект усталості, як би це сказати на українській мові? Вони вже втомилися від того, що їх залучають. В них немає конфліктів, але вони були гарантом. По тому ж Будапештському переговору і таке інше, там була Росія, Франція, тобто великі держави, Сполучені Штати Америки. І Україна, яка відмовилася від цього. Тут я вважаю, що правильно уміння маніпулювати. Ми ж відмовились від ядерної держави. Ми були в Радянському Союзі. Україна – це була надзвичайно потужна республіка, і у нас була своя ядерна зброя. До речі, ключове у нас... слово «була». Да, ключове слово «була», на жаль. Але і наука, науковий потенціал, це ж воно не забувається, інструкція, книжки і таке інше. І правильно робили, що залучали до вирішення наших внутрішніх конфліктів гарантів. Це ми правильно робили. Але на певному етапі, коли вже ми саме в себе не робимо, внутрішнє законодавство ми не приймаємо таке, яке вони нам кажуть, ну ж конфлікт же у вас, ви ж домовляєтесь. Якщо ви вважаєте, що конфлікт з Росією, будь ласка, от є Росія, вона за тейблом переговорів. І домовляєтесь. Що повинні ми робити? Ми повинні брати на себе зобов'язання внутрішніх законодавчих нормативних актів. Вони брали на себе зовнішні зобов'язання. І ось дві сторони і повинні домовлятись. І я вважаю, що ефект того, що вже набридло всім учасникам перемови, відповідальність несе Україна за це. Тому що ми не показуємо вектор правильного руху. Ми не домовляємось. Ага, з тими ми не домовляємось, тому що те терористи. Ну, які ж терористи, коли і Росія, і Україна не підписала Римський статут, до речі. Бо і Україні, і Росії невигідно, що буде не Гаагський, а Римський трибунал, наприклад. А вже документування йде ж з іншої сторони. Хто в кого стріляє, як стріляє. Будь-якого командира підрозділу є бойовий наказ, все ж документовано, є військові прокуратури, і легко відновити. Хто там, в кого, як стріляв? Вигідно Україні не підписувати, а Росії вигідно не підписувати, не підписали. І я вважаю, що унормування таких відносин, воно повинно бути. Повинно бути. В противному випадку ми будемо мати такий тліючий конфлікт дуже багато років. Є приклади міжнародні, є приклади і Придністров'я, є приклади і інших країн. Досить вже успішних. Дякую. І от якщо подивитись на цю ситуацію, з вашої точки зору, чому саме такі меседжі транслює пан Зеленський на західну аудиторію? І в тому числі і на внутрішню? Все тому, що європейці, в даному випадку, як жінки, люблять ушами. И, следовательно, в эти уши заливается та информация, которую они хотели бы услышать. Хотя надо понимать, что, судячи по тем фильмам, которые вы уже в предыдущих передачах своих показывали, наступает не то что момент прозрения, а просто момент, ну да, наверное, прозрения и определенной усталости. Потому что, в отличие от нас, у европейцев все очень хорошо с математикой, они считают деньги. И почему есть усталость от данной ситуации, от данного конфликта, почему они, ну, чувствуется, что они не хотят уже принимать в этом участие, да просто потому, что они не видят профита в этом. Они не видят те цели, которые были, наверняка, я не могу гарантировать, что я знаю, какие цели были, но уверен, что у западных наших друзей, партнеров, товарищей была определенная цель, но, скорее всего, она в краткосрочном периоде не была достигнута. И, следовательно, это уже чемодан без ручки, который, в принципе, отказаться полностью, это, следовательно, понести какие-то репутационные потери, но и тратить свой какой-то определенный ресурс тоже не хочется, потому что все-таки немцам значительно выгоднее без проблем сотрудничать с Российской Федерацией для того, чтобы получать ту же самую нефть через
газ и прочие ресурсы, и, следовательно, объединить ресурсную базу России с технологической базой Германии. И, следовательно, стать более сильным, более весомым игроком на мировой политической арене. А тут, соответственно, вас дергают, извините меня, по вопросу Украины, и, уверяю вас, большинство немцев на карте вам не покажут нашу страну, к сожалению. Поэтому здесь надо готовиться к тому, что в какой-то момент все-таки европейские партнеры, друзья, товарищи скажут: извините, у нас сейчас вот коронавирус, свои проблемы, давайте вы как-то все, что могли. Мы очень старались, мы очень хотели вам помочь. Мы даже дуже стурбовані. Да, мы дуже стурбовані, и навіть висылали вам всю технику, яка у нас вже була поламана, щоб ви там нормально по собі між собою розбиралися. Поэтому этот момент уже близко, потому что мы видим определенные такие нехорошие тенденции на мировых рынках, на, соответственно, показатели Dow Jones показывают, что мы приближаемся к чему-то очень интересному. И ненагадному. Да, да, да. Поэтому я думаю, что вопрос, связанный с Украиной, будут решать уже без наших западных партнеров. Дякую, дякую нашим гостям. Це була програма «Хто за нами стежить?». З нами в студії був політичний експерт Тарас Сидорець та заслужений юрист України Бондик Валерій. Дякую за запрошення. З вами був я, ведучий Дмитро Василець. До зустрічі!